Ну, на сам кінець про листи щастя вже зовсім скоро. Вони почнуть надходити до українських водіїв, до тих, хто порушуватиме правила дорожнього руху. Це стосується насамперед перевищень швидкісного режиму. Хто побачить себе на світлинах, зроблених автоматичними камерами спостереження? Кому доведеться платити, якщо автівку зафіксує всевидюче око? І головне, коли все це стане реальністю? Відповіді на всі запитання вже має Віталій Афанасієнко. Ось вони, неупереджені, холоднокровні борці з шумахерами на дорозі. Такі камери з радарами вже фіксують порушників у столиці. Листи щастя зі штрафами, якими поліція погрожує вже кілька місяців, водії можуть отримати вже у травні. І навіть при тому, що поліція дала водіям вже майже більше місяця, аби ті нарешті звикли до камер і перестали порушувати дозволену швидкість, помітних змін на дорогах я, чесно кажучи, не побачив. Зараз я їду із гранично допустимою тут швидкістю у 70 км на годину і, схоже, тут лише усім заважаю. Лише місяць роботи автоматичних камер у пілотному режимі показав вражаючу статистику – 60 тисяч порушень щодня. За мінімального штрафу в 255 гривень бюджет поповнювався би щодня на 15 мільйонів. Якщо камера фіксує правопорушення, інформація про це надходить до центру обробки даних. Якщо інспектор підтверджує, що все оброблено вірно, така постанова автоматично направляється до адресату. Штрафуватимуть власника машини. Якщо транспортом користується ще хтось, автовласник в інтернет-кабінеті водія має вказати, кому передав кермо. Тоді штрафи надійдуть порушнику. Юристи кажуть, цього разу законодавці добре попрацювали із змінами в адмінкодексі. І оскаржити лист щастя в суді буде доволі важко. Вони прописали всі варіанти, які можливі для того, аби притягнути до відповідальності саме власника даного транспортного засобу. Якщо це транспортний засіб закріплено за юридичною особою, то буде нести відповідальність або особа, яка в цій фірмі, за якою закріплений цей автомобіль, в юридичній особі, або не безпосередньо сам керівник. Ті, хто виїхав з окупованих територій, теж не зможуть порушувати безкарно. Штрафи надходитимуть на адреси реєстрації внутрішньо переміщених осіб. Не уникнуть листів щастя ті, хто їздить на так званих євробляхах. Штрафуватимуть того, хто завіз і не розмитнив авто. Листи приходитимуть, навіть якщо власник давно продав свою євробляху. Наприклад, 5 років тому назад для певного пана було завезено транспортний засіб на іноземній реєстрації. Цей транспортний засіб вже 10 разів перепродався по техпаспорту. Звичайно, в такому випадку все одно нестиме відповідальність та особа, яка його завезла. Нині в столиці вже 20 камер радарів. Поки що вони фіксують лише перевищення швидкості. Згодом штрафуватимуть і за проїзд на червоне світло, і за рух смугою громадського транспорту. А штрафи надсилатимуть не тільки поштою чи в електронний кабінет водія. Будемо запропоновувати мобільні додатки. В тому числі мобільний додаток «Дія» буде отримувати інформацію про факти виявлення перевищення швидкості. Просто буде приходити повідомлення. Коли ж очікувати перших листів щастя? Якщо раніше в поліції казали з 1 травня, тепер повідомляють, новацію відкладають до першого послаблення карантину. Але статися це може уже у травні. Віталій Афанасієнко, Андрій Романок, Спецкор 2+2.